В останню неділю липня відзначають День торгівлі, тож і нагородили кращих працівників галузі. Остання неділя липня визначена як День працівника торгівлі. З чим я вас і вітаю. Значить, а напередодні ми вирішили вас зібрати, поздоровити з наступаючими святами. 80% підприємців займаються торгівельно-ресторанним бізнесом. І хоч це нелегка робота, тим більше в умовах економічних негараздів, обіг внутрішньої торгівлі за січень-червень нинішнього року становив понад 10 мільярдів гривень. За цим показником область посідає четверте місце серед регіонів України. В час економічної кризи ця криза заторможує в певній мірі розвиток і торгівлі. Я вважаю, що одна з основних ваших проблем – це купувальна спроможність людей. Якби наша економіка розвивалася такими ж темпами, як розвивається торгівельна галузь і система торгівлі, то би було краще. Щодо статистики, на Закарпатті нині діє близько 15 тисяч об'єктів роздрібної торгівлі всіх форм власності. 781 – це магазини, 50 – кіоски, 96 – АБЦ. На території області розміщено 95 ринків, на яких обладнано понад 18 тисяч торгових місць.